Міжнародний турнір з тхеквондо ВТФ «Кубок Алілуя» в Україні проводиться вперше, однак у світі це відомий турнір. Він проходить в 11 країнах в різних куточках планети і є досить престижним стартом. Організатори змагань – Дніпропетровська обласна федерація тхеквондо у нашому місті вирішила провести кубок для двох вікових груп спортсменів – юнаків 10-12 років та кадетів 12-14 років. В першу чергу задача – дати дітям можливість посоревноваться друг с другом. Это общение между командами. Получается, приехало 23 команды. Приехали команды из Украины, России, Молдовы. Это просто тренера общаются между собой, дети общаются. Мы видим праздник спорта, и это замечательно. Весовые категории очень насыщенные. Где-то порядка по 20-30 человек. Турнир такой, вы знаете, боевой. Действительно соответствует всем стандартам нашего вида спорта. Конкурентность очень высокая, и я думаю, что это порадует не только оргкомитет соревнований, но, я думаю, всех гостей, зрителей, тех, кто приходит и любит наш вид спорта. Вже на перші змагання зібралося близько 300 учасників – з України, Росії та Молдови. Так багато спортсменів змогли розібратися між собою та визначити володарів усіх призів досить швидко – протягом дня. Адже водночас за кубки та медалі боролися на 4 килимах. Солідно підбивалися й очки за допомогою спеціальної електронної комп'ютеризованої системи. Впервые в Украине проходят соревнования на 4 коврах одновременно, обслуживаемых электронными жилетами «Адидас». Потому что это жилеты, которые сами ставят бал. То есть в зависимости от силы удара. Я этим горжусь, что смог это организовать. Представництво Дніпропетровської школи тхеквондо було на турнірі найбагаточисельнішим. Тут змагалися представники міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву, спортивних клубів «Штурм» та «Барс». У підсумку «Емс Дюшор» з тхеквондо стала переможцем у загальнокомандному заліку, випередивши тут Харківську ДЮСШ номер 2 і Дніпродзержинську ДЮСШ номер 4. А ось найбільше чемпіонів на Дніпропетровському міжнародному турнірі свій тренерський актив записав харків'янин Віктор Шевченко. А 6 юних майстрів тхеквондо, яких тренує Шевченко, ставали тут найсильнішими. А ось гості з ближнього зарубіжжя, хоч і не увійшли до числа призерів змагань, все ж враження від турніру отримали приємні. Ми вважаємо, що хорошого рівня турнір проводиться тут. Несмотря на те, що це всього лише перший турнір такого роду, ми сподіваємося, що в подальшому такі турніри будуть проводитися ще і ще в Україні.